правилам агітації, правилам протидії. Навчальний майданчик сьогодні, наметове містечко, воно буде знаходитися тут доти, доки не буде вирішена позитивна справа по Юлії Тимошенко. Доти, доки вона не вийде на волю. Сьогодні суд над Тимошенко не закінчений. Він закінчиться тільки тоді, коли вона буде на волі, коли вона буде знову приймати участь в політичному житті України. Тут Юлію Володимирівну Тимошенко, їх забирали на силові структури, на суди і не дає людям можливості збиратися на різних, базується на різних підставах. Наприклад, при результаті одна другу не чують, інформація не усвоєна, не запам'ятовується. До тих пор, поки її не звільнять, Юлію Володимирівну, до тих пор ми будемо стояти на Хрещатику. Демократично, без бійок, без драк. Ну, як люди, порядочні люди в нас в Україні. Ми самі пенсіонери. Хто робить, хто не робить. Я пенсіонер і хочу постійно в допомогу Юлії Володимирівні. Вона вже по тій середині, Юля говорить, але вона... Я сама киянка, я приходжу кожного дня і буду приходити. Хоч і тяжко, і холодно інший раз, але все одно я підтримую Юлію Володимирівну.